ще 23 лютого, коли у середу я прийшла на звичайне чергування своє. 23 числа ми були на добовому чергуванні нашою улюбленою бригадою. Закінчився звичайний наш робочий день. Ми всі зібрались в одній кімнаті, почалися розмови про війну. Це було наче не дуже всерйоз. Вже ближче вечора нам повідомили, що це дійсно станеться. Ми почали це обговорювати, емоції переповнювали, тому що хотілося і бігти, і розуміли, що потрібно залишитись. Розуміли, що прямо на нашому чергуванні вже може бути повномасштабне поступлення в лікарню. Емоції переповнювали, було незрозуміло, з чого потрібно починати. Була і паніка, і страх. Все-таки змогли себе опанувати, зрозуміли, що цю ніч потрібно пережити, а на ранок вже буде відомо, що станеться. О 4 ранку, ближче 5 вже пролунали перші вибухи біля Охмадиту. Ми дійсно зрозуміли, що все-таки це були не розмови, все дійсно почалося. Ми швидко зібралися, почали думати, що ми можемо зробити, тому що розуміли, що ми і так єдині по Києву, хто приймає дитячу політравму, і що поступлення можуть настати ось-ось. Буде напад на Київ, передбачається. Кажу, якщо є можливість, збирай речі, забирай сестру і їдьте кудись додому, на Західну Україну чи будь-куди. Началось с того, что я была дома, я проснулась от какого-то звука громкого. Вот. И зная то, что происходит в стране, меня как-то это напрягло. Я пошла на балкон, выглянула в окно. Там все было как обычно, спокойно. Думаю, наверное, показалось. Вот, легла спать. И где-то часов 5 меня разбудил муж. Сказал: Наташа, вставай, у нас война. 24 лютого вдома, це було 5 годин ранку, почалося все з вибухів, і буквально через 10 хвилин наші співробітники стали кидати в нашу групу відомості про те, що скрізь чутні вибухи, і всі вже зрозуміли, що почалася війна. Одразу почав телефонувати дружині, вона була сама вдома, почав телефонувати батькам. Батьки живуть в прикордонній зоні і до кінця все одно не вірячи, зрозумів, що все почалося. Переломний момент дійсно був, це рішення давалось дуже важко, тому що був вибір сім'ї, вибір надавати допомогу постраждалим. Перший поранений, якого привезли, він вплинув дуже сильно на це рішення, тому що як до цього ще були думки більше про сім'ю, про себе, на першій політравмі, на першому пораненому ти розумієш, що ти повинна знаходитись тут, що війна дійсно почалась. Вирішив, що потрібна буде моя допомога. Дружину саму вдома не зміг залишити, тому ми приїхали сюди разом з нею і вже тут перебували разом всіма. Мій потяг з Львова прибув близько 2-ї ночі і в супроводі військових під час комендантської години з цією гуманітарною допомогою я приїхав в Охмадит, і з того дня я вже впродовж близько 50 днів жив тут разом з колегами і пацієнтами. Мы вот как пришли 25 февраля на пятничное дежурство, и мы уже отсюда не уходили. Життя в лікарні було, незважаючи на те, що війна, воно було досить цікавим, так як зібралися люди, які один одного знали протягом довгого часу, але так близько і так довго не перебували на такій тісній території і так довго не спілкувалися один з одним, тому люди відкрилися з різних сторін, з цікавих сторін. Під час війни всі були дуже згуртовані, разом їли, разом спали, разом відпочивали, разом робили, допомагали одне одного як могли, підтримували один одного, і жили дуже дружно. Вспоминается детство, когда были пионерские лагеря. Это было нечто подобное, когда в одной комнате находится 6-7 кроватей, все они заняты, все живут, утром встречаешь своего коллегу
в хирургическом костюме, а в пижаме, там, с зубной щеткой во рту. Вот. Ну, в принципе, жили дружно. Було по-різному, було важко, було інколи були хвилини якоїсь радості, розуміння того, що ти робиш правильну роботу, інколи були хвилини, коли хотілося опустити руки. Але те, чого не було, я точно знаю, це жодного разу не пожалів, що повернувся, і не було страху. Звичайно, наша лікарня від перших днів була, по суті, прифронтовим госпіталем, коли велись активні бойові дії в кінці лютого, на початку березня. І в околицях нашої лікарні було чути стрілянину, вибухи. Приймали поранених, це були як цивільні, так і бійці тероборони. Це були сім'ї, це були діти, їхні батьки, близька родина, люди, які просто хотіли виїхати з тимчасово окупованих територій. Так, ми приймали поранених, особливо момент, коли відкрився шлях до Чернігова, до нас почали поступати і діти, і дорослі з Чернігова, Чернігівської області. Це були дуже важкі такі запущені випадки. А запомнилась девочка, которая приехала из Чернигова, вот, и она просила перед наркозом, чтобы ей сохранили руку. Вот, это ее больше всего как бы беспокоило. Вот, и ты, скажем, плакала она, плакала и я, чтобы как бы, ребенок маленький, вот, понимаешь, что впереди жизнь, и она как бы лишена каких-то будет возможностей. Вот, это все было тяжело, ну и грустно. Завжди запам'ятовується найбільше перший випадок, тому що це як перша політравма, яку ти ніколи не можеш забути. Так же само було і це перше поранення. Це була дитина 6 років невідома. Тоді якраз були масові обстріли біля Охмадиту. Було дуже страшно, тому що ми ще були в старому корпусі, наш наркозний апарат знаходився біля вікон. Ми реанімували дитину, і навколо нас літали ракети. Були дуже чутно сильні вибухи, всі працювали злагоджено. Ми не зупинили надавати першу допомогу дитині. В той же момент хірурги почали клеїти вікна, тому що було дійсно дуже небезпечно. Були моменти, коли ми просто присідали біля наркозного апарата, тому що здавалося, що летить вже на нас. Вову помню мужчину, который просыпался и говорил, мне нужно покормить собаку, хотя собаки уже не было в живых. Пару таких молодих чоловіків були, які ми казали, що нам потрібно вас оглянути, а вони казали, чого ви до мене причепилися, мені потрібно на позицію. І я побачила, що в нього руки, всі руки по лікоть в крові. І я вирішила їх трошки помити. Я взяла серветку, але побачила, що серветкою мені не допоможе. Я взяла пелюшку велику, намочила і стала витирати йому руки і просто стала плакати, тому що витримати це було неможливо. Коли ти дивишся, коли молодий хлопець з такого віку, як моя дитина, вже без ока. Девочка Марина запомнилась, потому что она ровесница моей дочки. И, наверное, было жальше всего. Она получила ранение. Они вышли с мамой из дома, и в дом или где-то рядом прилетел снаряд. Чого неможливо було звикнути, це історії пацієнтів, це той психологічний стан, в якому вони перебували. Це, на жаль, у нас не було підготовки, як говорити з пацієнтом, на очах якого російські військові вбили його дружину і 2 дітей, а він залишився без вогню. У нас не було відповідей пацієнту, який втратив свій зір від потрапляння уламків. У нас не було слів, як пояснити матері, що її дитина загинула внаслідок потрапляння уламків. Звичайно, хочу побажати всім здоров'я, достатку і миру, і перемоги, і перемоги. В першу чергу я хочу вам побажати внутрішньої сили, усім нам, внутрішньої сили, наснаги, докладати усіх можливих зусиль до того, щоб ми перемогли. Це не питання, чи ми переможемо, а питання, коли ми переможемо. І, будь ласка, тримайтеся, робіть все для того,
Можете воювати, воюйте. Можете допомагати фінансово, допомагайте. Можете працювати у себе на роботі, рятуючи життя, прибираючи вулиці, продаючи черешні на базарі, допомагаючи людям десь в сфері обслуговування. Це все зараз надзвичайно важливо. Зараз немає професій, які не важливі. Тому просто бережіть себе, думайте про себе, і все буде добре. Побажаю, напевно, найперше те, щоб вони не падали духом, вони вірили в нашу перемогу, вірили в наші Збройні Сили, і це буде Україна.